Мирогощенський дитячий будинок-інтернат – єдиний в області заклад, де проживають хворі юнаки та чоловіки. Щоб якось скрасити їх монотонне життя, у День Святого Миколая їм організували свято. І як годиться, на нього запросили гостей. Ті ж, в свою чергу, приїхали не з порожніми руками. Роздавайте всім, як треба, подаруночки із неба. Це заклад для особливих дітей, і, напевно, дві речі, які їм потрібно, щоб в першу чергу скрасити час перебування, це солодощі, ну і, звичайно, новий телевізор. А поки юнаки тішаться подарунками, кухарі вже готують святковий обід. На перше у нас капусняк, на друге – котлета з картопляним пюре, салат і компот. Зараз у закладі проживає 110 хлопців та чоловіків віком від 5 до 40 років. Вони тут на повному державному забезпеченні, кажуть чиновники. Загалом на рік затверджені видатки для інтернатного закладу – 5 200 000. Діти абсолютно всім забезпечені, абсолютно всім. Є достатньо харчування, виконуються натуральні норми. Щоб поліпшити умови перебування цих хворих у закладі, капітально відремонтували ще одне приміщення на 50 місць. Реконструкція тривала 2 роки, і ось у День Святого Миколая тут влаштували новосілля. Укріпили стіни, укріпили підлогу, зробили заливку і тим самим поліпшили умови перебування для підопічних в цьому корпусі. А щоб не економити на теплі, тут встановили і новий котел. Він працює на пелетах. Все механічно в ньому. Засипаються в бункер пелети і подаються шнеком. Під шнеком подаються і під тиском повітря розпалюється, і тоді починає воно горіти. Та незважаючи на всі ці поліпшення, керівництво закладу мріє завершити будівництво ще одного корпусу. Він стоїть довгобудом уже не один рік. Нині зажевріла надія, що і його вдасться довести до пуття. Мають виділити якийсь європейський грант іменно на добудову корпусу, щоб прийняти переселенців із Східної України. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».